говорити, на вашу думку, і чи потрібно боротися на вищих ешелонах, чи розпочинати треба знизу, з маленьких хабарів, шоколадок, там десь занесли лікарю, там поліцейському, там комусь ще, вчителю. Дякую. І так далі. Безумовно, треба починати згори, і боротьба з корупцією – це на 99% проблема вищої політичної влади в країні. І коли політична влада розробляє стратегію, де гасло, просто пишеться гасло, ну от треба, щоб була нетерпимість в суспільстві. Я дивуюсь, ми хочемо створити ракету і починаємо з того, що беремо трьохкольосний велосипед і кажемо, ми з нього зробимо ракету. Вже проблема теоретична і практична боротьби з корупцією розкладена на атоми, є Нобелівські лауреати. Є формула Гері Беккера, який говорить, він математично написав, корупція – це нерівність з лівої сторони. Якщо вирогідність непокарання за корупційні дії помножена на величину прибутка від нуля до одиниці за корупційні дії перебільшує вирогідність покарання, прибуток від чесної діяльності, і жорстокість покарання, корупція буде завжди існувати в країні. В трьох площинах корупція народжується в країнах. Це все вже розкладено. Перше, це соціально-економічно-політична влада в країні. Якщо вона авторитарно-кланова, непрозорі рішення, розмиття відповідальності по вертикалі, на наблюдальні ради, на НКРЄ, корупція завжди буде існувати, тому що у влади буде завжди спокуса використати закон для опонентів і скриті корупційні діяльності по накопиченню багатства, політичного впливу за шатами, які ніхто не побачить. Друге, це система правова і система права, при якій от вирогідність покарання за корупцію, ну якщо ви хочете боротися з контрабандою, а нема в статті кримінального покарання за товарну контрабанду. Якщо ви зменшуєте там 12-15 років, в Китаї за корупцію смертна кара. Якщо ви створюєте умови, при яких розмиваються закони таким чином, що один налазить на інший, другий на третій. І якщо у вас є вплив на суддівську верхівку влади, а політична влада, яка створює непрозорі конкурсні комісії, які призначають суддів, які можуть зняти цих суддів, якщо можуть запустити приховану репресивну машину спеціальних служб, судді рано чи пізно стають ручними до даної політичної влади, які зараз є при владі. Інша прийде політична влада при тій же феодально-клановій системі. Вона використає боротьбу з корупцією, щоб зачистити старих і поставити свої. Тобто, якщо система права таким чином прописана, що формула, ще раз, Гері Беккера, я вам сказав, вона буде існувати, ця корупція. І третя складова – це організаційно-правоохоронна. Якщо ви в правоохоронних органах почнете політичних призначенців ставити в силові структури, спецслужби, при чому не захистите 99% позапартійних професіоналів, які повинні від слідчого там, до статс-секретаря міністерства 40 років іти, і він не займається, йому Конституція і закон. Але якщо ви зробите, що ці політичні призначенці зможуть ламати, переатестовувати, викидувати, ви ж зруйнуєте будь-яку бажання у правоохоронної системи боротися в страшних законах, при монопольній можливості приймати рішення непрозорі для суспільства. А далі буде колокольчик просто дзвеніти, будуть розповідати, програму приймемо, от 30 років не боролися, зараз будемо боротися. Система боротьби з корупцією прописана вже зараз. Її треба просто виконувати, але, на жаль, кожна політична влада, яка приходить в нашій країні, вона стає ще більш корумпованою, тому що вона відразу, бачить, цей банкомат є, вона його відновила, цей банкомат, тільки розставити своїх людей, щоб на цьому банкоматі сиділи. Останній приклад. Ну, вибачте мене, у нас зараз законодавство написано, що Національний банк не може фінансувати Кабінет міністрів, да? За останній місяць 10 мільярдів гривень Національний банк дав декільком частним банкам на рефінансування. 7,5%. І за цей же час продав на 19 мільярдів облігацій дострокової позики під 10-12 мільярдів.
А тепер ви подивіться, Мінфін своїм продає, НБУ своїм дає комерційним банкам, і комерційні банки з чистого повітря 7,5% і 10-12%, причому від податків уходять, вони не платять навіть податки за це. Ви бачите, кому ці даються і хто стоїть в політичній корупції на найвищому щаблі влади з воздуха, з кишені держави, працюють? Це можна перераховувати безліч. Тобто, треба міняти систему, треба відокремити гілки влади, треба закони під Конституцію прописати таким чином, щоб була конкретна відповідальність. Який правоохоронний орган відповідає за це? Хто конкретно відповідає? Оці всі ради. Американська система, британська, німецька, візьміть систему, там все є. Не треба вигадувати з трьохкольосного велосипеда ракету і обманювати народ. Дякую, Ігорю.